до 3 побед с прохождением через нижнюю сетку. Які питання є по проведенню турніру? Все, починаємо. Ось так відбулося відкриття чемпіонату міста з більярду. Організували його для ветеранів та сеньйорів на базі клубу «Піраміда». Більярд – це дуже нешвидка справа, тож не дивно, що стартували змагання о 10 ранку, а закінчили боротьбу за кубок о 23 годині. Але все залежить від того, як піде гра, каже організатор. Хлопці-спортсмени грають до 3 перемог, тобто в залежності від того, яка буде опозиційна або атакуюча гра. Можуть грати від години до 3 годин за одну зустріч. Турнір для всіх бажаючих. Тут є кваліфіковані спортсмени, які виїжджають на чемпіонати України, так і любителі, і починаючі спортсмени, і просто люди, які вміють грати в більярд. Така необхідність у проведенні таких заходів виникла десь, мабуть, років 5-6 тому. У нас категорія таких спортсменів, як ветерани, більшість хлопців уже виросли і у відповідності з цим ввели в календарний план такий захід. Проведення такого турніру вже встигло стати традиційним. Близько 6 років цей чемпіонат включено у календарний план міських заходів. Для 16 учасників відкрили 9 більярдних столів. Грали на вибуття з гри, в кінці мали зустрітися найсильніші спортсмени. Пан Микола каже, займається непрофесійно, тому про нагороди навіть не думає, адже головне – участь. Я не розраховую, тому що дуже сильні суперники. Там не залежить від того, який у людей вік. На це дивитися не варто. Дуже сильні. На щось розраховувати тільки якщо пощастить. Мабуть, років 70 тому по телевізору побачив, як грають люди у більярд. Ну і в дитинстві пам'ятаю, батько один раз в більярд мене приводив. Я пару разів вдарив шари, але нічого не вийшло, не влучив. Ну і потім вийшов займатися. У Дмитровича займався дуже довго. У чемпіонаті взяли участь у своїй більшості чоловіки. Але жінки також мали змогу долучитися, адже в спорті немає гендеру, тільки чесна боротьба за перемогу. Ось, наприклад, пані Оксана. Вона єдина жінка на цьому турнірі, але це не стало їй на заваді в боротьбі за перемогу. Жінка багато років у більярдному спорті та навіть привела у нього своїх 2 доньок, які займаються цим професійно, але у своє задоволення, без погоні за медалями. Оксана разом із родиною тимчасово проживає у Німеччині. До Кривого Рогу приїздила декілька днів тому, аби хоч ненадовго побачити рідних та й разом з тим позабивати кулі у лузи. Зізнається, той спорт для неї справжня пристрасть. Я любитель. Я аматорка, просто прийшла взяти участь у турнірі. Займаюсь вже 8 років просто для себе. Прийшла, почало виходити, потім почала ходити на заняття, потім привела своїх дітей на заняття. Діти вже займаються просто для себе, для задоволення. Просто грали з друзями, кулі почали падати самі по собі, і це зацікавило. Хотілося більшого, і почала займатися більше і більше. За результатами чемпіонату перше місце взяв Олександр Книж, друге – за Максимом Бондарчуком, а третє розділили більярдисти Артем Буданцев та Олександр Козярський. Аби впевнитися в тому, що більярд захоплює не тільки дорослих, а й дітей, організатори запрошують усіх бажаючих на відкритий чемпіонат з більярдного спорту серед юніорів, юнаків та дівчат. Він пройде 20 травня у більярдному комплексі «Імперія». Заходи проводяться за сприяння Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, виконкому Криворізької міської ради. Катерина Шелест, Борис Торохтій, перший міський.